Від двірного собаки до найкращого пса-шукача в елітному відділку. В Індії безпритульний цуцик на прізвисько Аша, якого врятували після жорсткого побиття, став напарником поліцейського. Про успіхи новоспеченого копа в спецопераціях. Далі в сюжеті. Зброя, наркотики та вибухівка. Поліцейський пес на ім'я Аша з легкістю впорається з пошуком будь-чого із цього списку. Адже він перший серед собак елітної команди поліцейського відділку. Аша – звичайна дворняга. До відділку потрапила 1,5 року тому. Ледве живого песика з кривавими забоями підібрав на вулиці місцевий поліцейський. Дітлахи ледь не до смерті зажбурляли собаку камінням. Після лікування чоловік хотів залишити Ашу в себе вдома. Проте потім подумав, що пес міг би спробувати свої сили як напарник поліцейського. Зазвичай поліцейські працюють з лабрадорами або німецькими вівчарками. Проте мені більше до вподоби дворові собаки. Ми з сім'єю вважаємо, що вони можуть впоратися із роботою не гірше. Щоб стати поліцейським собакою, Аша мала пройти спеціальні тренування. Місяцями її навчали виконувати різні команди, як от до мене, сидіти, лежати, поруч та інші. І з цим Аша впоралась на відмінно. Далі вирішили перевірити гостроту її нюху, вчили розпізнавати наркотики та вибухівку. Виявилось, у дворняги до цього хист, не гірше, ніж у представників знаних порід. Аша закінчила тренування з відзнакою. Тепер це повністю навчений поліцейський пес. Як і інші чотирилапі, вона регулярно бере участь у справжніх поліцейських операціях. На свій перший виклик Аша вирушила 3 місяці тому, а згодом стала найкращим чотирилапим напарником відділку. Аша – управний шукач. Це повністю витренуваний поліцейський пес. Тепер вона може виконувати будь-яку роботу. Сьогодні Аша – талісман відділку. Ім'я песика з хінді перекладається як «надія». Тож поліцейські стверджують, Аша для них – живий доказ того, що ніколи не можна втрачати надії. Оксана Гашева, новини телеканал «Інтер».